Мистецтво проти війни. Дві українські художниці з початку повномасштабного вторгнення через свої малюнки показують усі жахи російської агресії. За понад рік війни у них назбиралося плакатів на цілу виставку. Нині роботи українських художників виставлені в одному з американських музеїв. Про художній фронт дивіться далі у сюжеті. Женя Полосіна та Анна Іванченко – художниці-ілюстраторки. Перші плакати на воєнну тему з'явилися у бомбосховищі, де вони ховалися від російських бомб, які летіли на Київ. За допомогою пензля вони рятувалися від страху. Ми розуміли, що це хороша пігулка, хороші ліки, щоб не панікувати, щоб тримати себе в руках. Відтоді мисткині зобразили блекаут, звільнення Херсона, бої в Бахмуті, дітей, які навчаються в бомбосховищі, та людей, котрі змушені були тікати з України, та ще безліч інших історій, які українці переживають під час цієї війни. Ми почали малювати все, що бачили довкола. Робили маленькі графічні історії, комікси про наш досвід, про досвід наших друзів. Дівчата разом ділять студію в Києві. До повномасштабного вторгнення малювали плакати на соціально важливі теми, ілюстрували книжки, створювали рекламні проекти. А тепер їхні воєнні плакати виставлені на виставці в американському місті Гофстауні, що у штаті Нью-Гемпшир. Назва виставки промовиста «Наш вогонь сильніший за ваші бомби». Кожним новим вибухом та новою зруйнованою будівлею десь в Україні все це заряджає люттю і бажанням зупинити війну та агресію у будь-який можливий спосіб. На виставку художниці відправили 20 плакатів, а загалом свої роботи виставили 8 українських митців. Кажуть, у такий спосіб хочуть привернути увагу світу до війни. Це майже пряме спілкування з глядачами за межами України, які можуть бачити наші рефлексії, наші почуття і бути більш співчутливими. Тому що це не просто випадкова інформація, яку ви чуєте про Україну. Тут представлені 8 сучасних українських художників. Усі вони нині знаходяться в Україні, намагаються зображувати те, що відбувається в нашій країні. Вони завдяки мистецтву показують, як на нас всіх вплинуло російське вторгнення. Організатори виставки впевнені, ті, хто вже побачив роботи, тепер більше розуміють жах, який переживають українці під час повномасштабного російського вторгнення. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».